Чий герб? Геннадій Москаль заявив, що гербами в паспорті та на номерних знаках українців володіють швейцарець і поляк. Народний депутат України запевняє, власникам патенту держава платить великі гроші. Тобто кожен українець при отриманні паспорта або автомобільного номера сплачує певну суму іноземцю. В МВС такі закиди спростовують. Про це Ігор Бондаренко далі. Вітчизняний паспорт не такий же і український. Титульна сторінка з малим гербом України – інтелектуальна власність швейцарця. А правами на номерні заяви робить Геннадій Москаль. Ми маємо платити дорожче, тому що ми маємо ще пану Яцику платити в Польщі з кожного номерного знака за наш державний герб український. За даними нардепа, через іноземні корені українські автомобілісти нині мають проблеми із видачею автомобільних номерів. У МВС затримки пояснюють суто технічними проблемами, пов'язаними із затвердженням річного бюджету та проведенням тендерів. Господин Москаль доволі часто говорить те, що збридає в його голову. Под какими это происходит парами или в силу там какой-то температуры, я не знаю. Температуру і пару зганяють у Держдепартаменті інтелектуальної власності. На промисловий зразок паспорт України це був отриманий патент 17.04.2006 року, а цей патент у нас був на промисловий зразок в 10.12.2010 року. Промисловий зразок паспорта належить українській компанії. Автономери – вітчизняні та польські фірмам. У Держдепартаменті в цьому нічого крамольного не бачить. Особа може отримати патент на корисну модель «Зовнішній вигляд револьвера». Може. Це саме ті суттєві ознаки, які визначають зовнішній вигляд такого виробу. Проте ніхто ж не каже, що право на цей зовнішній вигляд револьвера дозволяє такій особі револьвери виготовляти. Проте держава має домовлятись із власником промислового зразка паспорта та автономерів. Умови угод захищені державною та комерційною таємницями. Інтелектуальну власність можна використовувати і безкоштовно, проте лише за згоди правовласника. Ігор Бондаренко, Ірина Павленок, Роман Сукач, ТСН 1+1.